Доброго дня. Сьогодні 17 квітня 2018 року. В залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Василенко, Весельська, Макарчук, Прилипко. Оголошую засідання комісії у складі колегії відкритим. До розгляду пропонується порядок денний, який включає наступне питання про проведення співбесіди за результатами дослідження досьє суддів в межах кваліфікаційного оцінення суддів місцевих та апеляційних судів на відповідній займаній посаді, призначеного рішенням комісії 20 жовтня 2017 року. Чи будуть членів комісії доповнення чи зауваження? Нема. Пропозиції немає. Є одна пропозиція затвердження. Прошу підтримати. Рішення прийнято одноголосно. Засідання комісії представники громадської ради доброчесності сьогодні не з'явилися. Пропонується розпочати співбесіди відповідно до алгоритмного порядку, який затверджений додатку до порядку денного. Прошу запросити для співбесіди суддю Бовчалюк Зоряну Аркадіївну. Проходьте, сідайте, будь ласка. Доброго дня. Зоряна Аркадіївна, колеги, я працюю в складі членів комісії Макарчука, Василенко, Весельської, Прилипко. Чи будуть відводина? Ні, не буде досі. Маєте право знайомитися з досьє, давати пояснення, подавати докази на підтвердження своїх доводів чи заперечень з приводу інформації у вашому досьє, заявляти клопотання. Чи є у вас клопотання? Ні, немає. Немає. Доповідачем з питання дослідження вашого досьє є член комісії Василенко Андрій Володимирович. Андрій Володимирович, вам слово. Так, за результатами дослідження суддівського досьє, судді апеляційного суду Волинської області Бовчалюк Зоряни Аркадіївни встановлено. За результатами складання письмового анонімного тестування суддя отримала 84,6 бали. За виконання практичного завдання відповідно 93 бали. І загальний результат іспиту таким чином становить 177,6 бала. За період з 2012 по 2017 роки було розглянуто 705 справ, 16 судових рішень скасовано, змінені рішень нема. 18 справ розглянуто з порушенням процесуальних строків, 42 судові рішення виготовлено з порушенням процесуальних строків. Це за інформацією статистики, які нам надавав суд і ДСА. Середньомісячне навантаження судді було вище дещо за середньомісячні показники на одного суддю апеляційного суду Волинської області. Надійшло 6 скарг, 2 скарги передано до Вищої ради правосуддя. Ну, будемо запитувати, що з цими скаргами, тому що у нас інформації поки що немає. До дисциплінарної відповідальності суддя не притягувалося. 7 разів проходила підготовку та навчання в Національній школі України, ну, в період з 11 по 17 рік. Пройшла тестування особистих морально-психологічних якостей загальної здібностей. За результатами складено висновок психологів, він у нас є в справі. Громадської ради доброчесності не надано ніякої інформації або висновку щодо судді. І до комісії надійшли звернення громадян і народного депутата щодо судді. Це будемо з'ясовувати в ході співбесіди. Дякую, доповідь закінчена. Чи будуть запитання до члена комісії? Немає. До судді, будь ласка. Традиційні запитання, з чим пов'язані скасування, знову таки порушення строків і це от виготовлення рішень з порушенням процесуальних строків. Ну, давайте я з кінця почну. Давайте. З вашого запитання. От, з приводу виготовлення строків відразу повідомлю, що коли я ознайомлювалась досьє, ознайомлювалася я вже, коли воно було направлено вашу адресу, з'ясувала, що такий показник був показаний щодо несвоєчасного виготовлення. Відразу повідомлю, що це не
несвоєчасне виготовлення, а це інформація щодо внесення до Єдиного державного реєстру. Вимога щодо внесення на наступний день після постановлення рішення мала місце з 2015 року. До 2015 року відразу повідомлю, що короткі тексти рішення, проміжні ухвали ми не вносили. Ось тому і такий показник зафіксований був статистами. Так, я ще не зовсім зрозумів. До 15-го року короткі... Короткі тексти рішень ми не вносили в єдиний реєстр. Не було вимоги такої, щоб не завантажувати, не перезавантажувати так, єдиний реєстр. А потім ця вимога з'явилася? Так, і ми відразу, от в мене показники, що з 2015 року жодного рішення, яке б не своєчасно було внесено, але, немає. Але той період зарахували як несвоєчасно. Ну, таке мало місце. Ну, я просто... Так, саме так. Так. Добре, давайте. Зрозуміло це, так? З приводу скасувань. Скасувань в мене за 6 років це було 16 рішень. Ну, скажу так, завжди, коли писав Вищий суд про скасування, покликався на норму 213-214 ЦПК, це є норма процесуального права, і вказували про порушення норм процесуального права. Сказати, відокремити, що були якісь такі однотипні справи, не було. Всі 16 справ, можна сказати, що вони різні по категорії. Ну, щодо порушень процесуального права, зокрема, можу назвати, в мене дві справи було скасовано у зв'язку із порушенням правил підвідомчості. Ми вважали, що це підвідомчість адміністративного суду. Вищий спеціалізований суд приходив до висновку, що це підвідомчість загальної юрисдикції. А що було предметом спору? Предметом спору це було відшкодування витрат, пов'язаних із навчанням у вищих навчальних закладах, зокрема у закладах Міністерства внутрішніх справ. Ми чомусь вважали, що це проходження служби, що це адміністративна юрисдикція. Вже в подальшому Верховний суд висловився з приводу того, що це цивільно-правова угода і має розглядатися в суді загальної юрисдикції. Також в мене декілька справ мало місце скасування, де Вищий суд зазначав про те, що ми не перевірили причини пропуску позовної давності, хоча ми обговорювали завжди це питання. Але скажу, що 6 рішень із 16 були такі самі рішення, які були постановлені під моїм головуванням. Дві справи взагалі не оскаржувалися, в подальшому навіть в апеляційній інстанції залишилось таке рішення в суді першої інстанції. Ну, ось таке. А по сроках ви кажете, обговорювали. А ви описали те, що ви обговорювали в самому рішенні? Ну, що... ну звичайно, ми намагалися чомусь суд, вищий суд чогось не погоджувався з тим і вказував про те, що ми недостатньо добре з'ясували, чи дотримано строки. Не впевнені були у своїх висновках, я так зрозумів. Ми не були впевнені. Так. Ви знаєте, я вам також скажу, може це суб'єктивно, але у нас колегія така, яка завжди дуже детально підходить і виважена до будь-якої справи. Зрозуміло. І я намагаюся мотивувати так рішення, щоб зрозуміло було всім, ну, але це право Вищого суду, вони вважали по-іншому. Зрозуміло. Так, ну, видите, зрозуміло. Тепер, ну, давайте тоді зразу до цього. Надійшло звернення тут народного депутата 12-го, а це звернення на підставі звернень до нього громадян, Суліма і Мельничук. Ви щось про це знаєте? Ну, Суліма... Народний депутат у нас Гусь. Так, це наш депутат. Ну, Суліма, під моїм головуванням розглядалася цивільна справа. Це справа така, ви знаєте, досить давно вона в провадженні суду. Це земельний спір, і я вам відразу скажу, що жодного разу я позивача Суліма не бачила, він жодного разу не приймав участі в розгляді справи, там було два позивача, наскільки я пригадую. Солім ніколи не з'являвся до суду, один раз з'явився його представник, який, в принципі, заявив клопотання про оголошення перерву чи відкладення, і знову ж таки наступне судове засідання не з'явився. А ходила інша позивач по справі, я скажу, що там ситуація дуже цікава така.
ну, не знаю чому, чи особи не користувалися правовою допомогою, вони самі відстоювали свої інтереси. Ну, на мою думку, там не досить правильно була сформована правова позиція. Там такий вуличка, і спір виник з приводу земельної ділянки, яка до певного часу була вільною. Ніхто нею не користувався. І от, ну, я не могла зрозуміти, чи це Солім, чи це інша позивач. Ну, претендували на цю земельну ділянку. Вони вказували, що це прибудинкова територія. Отак вони її характеризували, хоча яка прибудинкова територія, як це приватний сектор. І ця земельна ділянка була виділена геть іншій особі в порядку приватизації набуту права власності. І от вони оспорювали от набуття цієї особи право власності на цю земельну ділянку. Вказували, що вони її обробляли тривалий період часу і вважали, що вони таким чином набули право користування нею. Колегія під моїм головуванням дійшла висновку, що будь-які права та законні інтереси цих осіб не порушені. Вони ще, зокрема, і покликалися на те, що ця земельна ділянка була проїздом. Ми витребували генеральний план забудови, там ніколи не було передбачено проїзд. І прийшли до висновку, що права цих осіб, такий спосіб, який вони звернулися до суду за захистом, не були порушені. Яка результати розгляду справи? Ви знаєте, вона тільки в минулому році була розглянута під моїм головуванням. І результатів ще немає. Я бачила, що відкрито судом касаційним, вона передана в Верховний суд, але результатів розгляду немає, ще вона не розглянута. Зрозуміло. А Мельничук, ну... Зараз. Тобто, ви розглянули цю справу, так? Так. Це перший раз ви її розглядали? Так. Перший. Тобто, так. Це не коло, не кілька оскаржень? На новий розгляд не скидали нічого? Ви знаєте, там, наскільки я пам'ятаю, там взагалі цікава ситуація. Там було постановлене рішення за результатами розгляду. Воно було переглянуто нашим апеляційним судом, залишено було без змін. І мені, наскільки я відомо, воно в подальшому не оскаржилось, а в подальшому воно було переглянуто тим самим судом першої інстанції за нововиявленим обставинами. Так, так. І за результатами нововиявлених обставин от скасували. Знов пішло. Так. Ну, тому що, скажімо, народний депутат просить нас взяти дану справу на особливий контроль, провести аналіз рішень та ухвал, прийнятих суддями, ну, тут не тільки, на предмет їхньої відповідності чинному законодавству. І дати оцінку кваліфікаційному рівню зазначених суддів. Так от, з цього всього ми маємо право тільки дати оцінку кваліфікаційному рівню. Тому що до компетенції комісії та будь-яких інших органів не входить перевірка закону. Аналіз на предмет відповідності чинного законодавства судових рішень. Тому ми діємо тільки в межах от оцінки кваліфікаційного рівня. Я зрозумію. Добре. Тобто, ваше рішення поки що в законній силі, да, і на даний час оскаржувалося? Оскаржувалося, я цікавилася. Я кожним рішенням своїм цікавлюся. Ви сказали, що ви не знаєте результату. Воно не розглянуте. Відкрите касаційне провадження, але на даний час справа не переглянута. Ну, так я це і мав на увазі. Так, я так і сказала. Рішення не зупинялося? Ні. Не а воно не могло зупинене, там відмовлено в позові. Так, добре. Тепер з приводу заяви чи скарги, чи я не знаю, як це назвати, пані Мельничук. З приводу того, що ви там вона тут зазначає номер справи, не порушили право відводу чи самовідводу, чи ви знаєте. Є така категорія осіб, які обирають певні способи відстоювання своїх інтересів. І дуже часто буває, що ці не геть правовими є такі способи. Зокрема, це, я так думаю, догадуюся, хто це писав, тому що я знаю, який представник приймав участь у розгляді цієї справи. В судове засідання вони не ходять, але подають до суду відводи, скарги, заяви. Це оскаржувалося, в цій справі оскаржувалася ухвала про відкриття провадження в справі. Наскільки я пам'ятаю,
до розгляду справи по суті була подана заява про відвід, вона нами була вирішена. Там навіть як таких підстав відводу не було зазначено. Було зазначалось, що на думку цієї особи справа була розпреділена колегію, в якій я є доповідачем, з порушенням закону. Які порушення, вони навіть не зазначали. Ми відмовили в задоволенні заяви про відвід, залишили ухвалу суду першої інстанції без змін. В подальшому я з'ясовувала, ця ухвала була оскаржена до суду ще вищого спеціалізованого і відмовлено було в прийнятті, оскільки дана ухвала не входила до тих ухвал, які можуть бути оскаржені до вищого спеціалізованого суду. В подальшому я вам навіть повідомлю про те, що спір вже вирішений по суті і залишений без змін. Тобто в позові було відмовлено оцій Мельничук і справа пройшла в цій інстанції. Тобто, ще раз, щоб всі все розуміли. Так. Вона скажеться... На те, що я не вирішила відвід. Так, що ви не вирішили і не розглянули взагалі її заяву про відвід. Ви надали нам ухвали, що ви розглянули цю заяву, вирішили її в законному порядку, а підставою для відводу, наскільки я зрозумів з її заявою, таке, що було те, що, зокрема, що ви розглядали якісь подібні справи за її участю. За участі Мельничук в мене єдина справа була. Ні, ну так я ж кажу. Що... Представника, який готує ці заяви, так, я неодноразово, не от така, ну така в неї. Ось вона пише, під час розгляду означеної цивільної справи досліджувала, ну цієї, яку ви розглядали, досліджувалася як доказ заочне рішення Луцького міськрайонного суду, і такого, від імені якого діє філія Волинського обласного управління Ощадбанку і таке інше. Тобто, я взагалі тут не розумію. При постановленні цього рішення Бовшалюк Зеляна Аркадіївна у мотивувальній частині зазначає, що з 651 статтею передбачено, що договір може бути розірваний. Коротше, отак. Добре, хорошо. Так, син тоді поки що. Не поки що, а син все. Так, тепер. Скажіть, будь ласка. Ну, по досьє ви знайомилися, да? Так. І за своїми деклараціями, тим паче ви знайомили. Ну, я готувала їх, звичайно. Так, да. Значить, в 17-му році декларуєте дохід чоловіка. Ну, тут 9 тисяч гривень від надання майна в оренду. Що так. Це за майно, що це за... Це земельні паї, які він отримав спадок після смерті бабусі в сусідній області. І ці земельні паї знаходяться в оренді сільськогосподарського підприємства. Зрозуміло. Тільки, мабуть, не паї, а все-таки ділянки. Так, земельні ділянки, але категорія для сільськогосподарства. Так, в оренду, звичайно. Якось, да. Так. Державні акти є на ці земельні ділянки. Так, тепер доходи чоловіка НАБУ бачить різницю. За 12-17 рік НАБУ дає одну цифру, а ви даєте, а точніше в деклараціях у вас інша цифра. Як ви це пояснити? Я поясню це наступним чином. Чоловік зареєстрований підприємцем, він є на єдиному податку, він щорічно здає декларації в податковий орган. Інформацію, яку я показувала в деклараціях щорічних, я вносила за його слід. Значить, як пояснив він мені, і як я от проаналізувала ту інформацію, яка надана на НАБУ, є графи в тій інформації про те, що зазначені суми по деклараціях. Як він мені пояснює, каже, весь той рух коштів, який в нього йшов, він входив у ці суми, які вказувались ним в щорічних деклараціях. Тобто, каже, в мене укладалися договори там з юридичними особами, з підприємцями, з приводу там придбання майна, на якусь роботу. Право власності на ці кошти, каже, я не набував, я мав відсоток від цих сум, які йшли як оборот. Всі вони війшли в податкові декларації.
Я вам ще скажу більше, що ті суми, навіть які я зазначала в декларації як прибуток чоловіка, їх прибутком це дуже важко назвати, тому що це йде валовий дохід, а відокремити конкретно, яка сума прибутку, це неможливо. Ні, справа в тому, що ми з вами теж заповнюємо декларації, і там валовий дохід. Так, ми ж так. не віднімаємо від суми податків. Ну, але це настільки, не настільки вони різняться, як підприємці, які показують валовий дохід. Ну, ясно. Тобто, ви документи, наскільки я знаю, по деклараціях чоловіка надали, да? Так. Хорошо. Ну, так, в 17-му році відсутній дохід чоловіка. Що він? Не займався підприємницькою діяльністю. На сьогоднішній день займатися підприємницькою діяльністю щораз далі складніше і складніше. Ну, зрозуміло. Це його право. Звичайно. Так. Тепер довіреність на керування транспортних засобів видана Забіякою Володимиром Петровичем на вашого чоловіка. Та ще на двох осіб. Що це таке? Ну, дії до 20-го року. Про цю довіреність я дізналась лише тоді, коли ознайомлювалася зі своїм досьє. Як чоловік пояснив, каже, в 2011 році дійсно така видавалася довіреність на якийсь вантажний автомобіль. Вона була видана, але ніхто автомобілем не користувався. Кажу, чи є на даний час та довіреність? Каже, мені взагалі про неї невідомо. І автомобіля як такого нема, тому що якби був в користуванні автомобіль, відповідно, в мене б виникло питання, бо я б змушена була його відобразити в декларації. Зрозуміло. Тобто це не реалізовано. Ні. Хорошо. Тепер. Видавалась також довіреність, причому двічі, на вашого чоловіка, на представництво при отриманні коштів і таке інше, видані Міщуком і Рибковським. Це також, як пояснив чоловік, це у зв'язку з здійсненням ним підприємницької діяльності. І ці особи повноважували чоловіка на отримання якихось певних коштів. Ці довіреності, наскільки він мені пояснив, що вони вже закінчили строк дії. Закінчили в 15-му, 16-му році. Ну, добре, це таке. Єдине, що у вас є нормальна копія, ви тут надали, але це роздруківка з... Ні, тут читати можна, але... Звичайно, якщо є необхідність, могла б знайти. Звичайно. Добре. Так, це в ході здійснення господарської чи підприємницької діяльності. Це надавалося. Так, хорошо. Тепер, а що це за історія з коровою? Чергова частина Горіхівського райвідділку поступила заява від Ющак Галини Антонівни на нашого чоловіка стосовно того, що він взяв під реалізацію корову і не повернув кошти. Ну, це теж в мене точно така сама реакція була, як вас. Питаю, кажу, що це таке? Він каже, ти знаєш, перше чую, каже, це 12-й рік, навіть якби мало місце таке, каже, перше чую, але навіть якби мало місце таке, то повір, каже, з 12-го року вже хтось мене в правоохоронні органи викликав і якісь вимоги заявлялися. Не пробували з'ясувати у самих правоохоронних органах? Чесно кажучи, ні. Хоча б треба було. Ну, з'ясуйте. Обов'язково, вже самі цікаво. Але нічого не проводилося, ніяких рішень. Взагалі, і не викликали його. До суду ніхто не звертав. Ні, не то, що навіть до суду, навіть до тих органів, які вказано, не викликали. І з 12-го року, це 8 років, мені вже здавалося, мав би результат якийсь. З'ясуйте цю ситуацію, обов'язково. Тому що це може бути і співпадіння якесь. Ну, скоріше всього, я от, знаєте, ви згадали, що співпадіння. Я коли ознайомилася з результатами інформації, яке подавалося НАБУ, то 80% це інформація, яка взагалі не стосується моєї родини. Зрозуміло. Ну, всі можуть помилятися і таке інше. НАБУ працює в дуже напруженому ритмі. От, і ми завалюємо.
ім'я, по батькові, прізвище однаково, це дійсно є. Так, мені надавала своїх письмових пояснень, вказали про зиму. Ми з ними ознайомили. Тобто, Горіхівський райвідділок. А ви... У нас і нема такого Горіхівського райвідділку. Горохівський. Горохівський, так. Тобто це десь не в ваших краях? Ні, це Волинська область. Горохівський – це Волинська область, так. Так, це перешло. Тепер, скажіть, будь ласка, в 13-му році починаєте декларувати квартиру в місті Луцьк. Так. Що це за квартира? Ця квартира надана мені під час перебування мною на посаді судді. Я перебувала на квартирному обліку. І в порядку черговості мені надана квартира для покращення житлових умов для мене і для членів моєї родини. Це комунальна власність, я маю право користування на житло. Це право, вам надали житло, в якому ви проживаєте? Ну, ще на даний час не проживаю, чесно вам скажу. Ще не готова, це після забудовників? Ні, воно готове, тільки ви знаєте, як зараз дається житло, це бетонні стіни. Я ж говорю, після забудовника, так, де немає так, нічого, бетонні стіни, а так склалося, що й донька поступила. І... Ну, є в нас, так, підтверджуючі документи, довідка департаменту ЖКХ, і таке інше, що надана така квартира і в користуванні вона. Так. Гараж 18 квадратних метрів. Чому з'являється тільки в електронних декораціях? Зараз поясню. Це гаражний кооператив, це гараж моїх батьків. Жодного документа, крім будівельного паспорту з дозволом на тимчасове встановлення цього гаража, немає. Тато був членом гаражного кооперативу, здійснював платежі, коли я почала здійснювати ті платежі, почала показувати як такий, що в мене перебуває в користуванні. Хоча вони документів ніяких немає. Але з того моменту, коли я почала платити членські внески, я почала показувати його як такий, що перебуває в моєму користуванні. Зрозуміло. Так. Тепер земельні ділянки вашого чоловіка. 24 тисячі квадратних метрів та 2 тисячі квадратних метрів у Малинському районі. Малинівському. Малинівському. Так. Малинівському, вибачте. Малинівський. Малинівський – це не там. Малинівський – це Рівненська область. Малинівський, так. Да. Чому в 15-му році паперову декларацію ви їх не внесли? Тому що я не знала про них. Чоловік виготовив документи, переоформив на себе, тому що це спадщина після смерті бабусі, переоформив документи в кінці року, я про них нічого не знала. Коли дізналася, 15-го, по-моєму. Направо на спадщину? Так. Ага. Грудень чи листопад 15-го року. Листопад 15-го року. Так. Ну, це документи на спадщину? Так, документи, свідоцтво на право спадщину і внесено в Державний реєстр речових прав. Коли мені стало про них відомо, я відразу показала їх. Ви їх почали документувати? Так. Так, тепер, це повідомлення про зміну майнового стану, це стосується цього автомобілю Audi 2003 року. Так. А купили ви його в 16-му. Так. Договір купівлі-продажу я так, ви надали договір. Угу. І ви декларуєте, і кошти, і все ви декларуєте. Так. А що це за співвласність на квартиру в Луцьку? Це батьківська квартира. 49,3 метрів. Це батьківська квартира, вона набута моїми батьками, мною в порядку безоплатної приватизації. На даний час моя сім'я в цій квартирі проживає. Проживає. Так. Ну, теж декларуєте цю свою частку. Так. А в кого інша частка? Мами і тата. Так. Так, ну, про різницю ми з вами вчора розмовляли. Що це в 15-му році
у вашого чоловіка, знов-таки у вашого чоловіка, фінансові зобов'язання? Ой. І в якому вони стані? Це кредитний договір. Він досить давно був укладений. Це отримався кредит в валюті, в іноземній валюті. Скажімо, наша родина не виключення. Іншим громадянам, які у зв'язку із зміною валютного курсу попали в таку ситуацію. Бралося на 2 роки, казав чоловік, а так сталося, що вже з 2006-го, це вже 12 років, він погашає заборгованість. Було отримано 50 тисяч на сьогоднішній день. Ну, так як він мені повідомляє, в районі 18 тисяч заборгованість шиє. Так, це кредит на споживчі цілі? Ну, на споживчі цілі, фактично, але він отримував для покращення так. своєї ну, діяльності. Ви його декларуєте, так? Так, я його декларую. Декларується і суму погашення також декларується. Так. Ну, так в мене все. Скажіть, будь ласка, я дивлюся на ваші результати по виконанню практичної роботи. Так. На вашу думку, вона дуже складність якусь мала для у вас чи ні? Ви знаєте, простих справ взагалі не буває. Ситуація, ну, я 10 років суддею, і це б здавалося нескладна категорія справи. Ну, може, часу недостатньо було, я вже так задумувалася над тим, якби, може, я писала на роботі, я б його ліпше написала. Ну, сказати, що геть складно було, ні, не скажу. Сказати геть просто також не скажу. Треба було попрацювати, зважаючи на все-таки стислі строки. Ні, у вас дуже високий бал. Порівняння з іншими, бал значно менший. Я старалася. Тому ми ж хочемо знати, наскільки складна робота для суддів, які проходять. Ну, не можу сказати, що геть складна. В своїй роботі. Справа була така, яку можна було б за цей період часу написати. Ви про цивільні? Так, я цивіліст. Це яка справа там була? Визначення додаткового строку для прийняття спадщини. Знаєте, важко було з прізвищами розібратися. Те прізвище. А так, в принципі. Поширена категорія. Так. Хоча тут, бачите, такий більш моральний аспект завжди більш складніший. Не правовий, а моральний. Дві сторони, і кожна каже, що ж вона мусить мати щось від батька, і наводить свої обґрунтування. То більш складний, напевно, моральний аспект. А тести, тестові запитання, на вашу думку, як дистрактори узгоджувалися з правильною відповіддю? Ну, тести були коректно сформульовані, але як я вам чесно скажу, що хоча в мене і досвід є, якщо не вчити, то їх складно було б здати. Це так. Треба було приділити час навчанню і повторенню. Ну і дякувати Богу, багато хтось прочитав, щось для себе узнав. Ой, звичайно. Я вам хочу сказати, були такі питання, які от я навіть працюючи на посаді, який час я з ними не стикалася, а для себе щось нове відкривала. Зрозуміло. Ще запитання до судді? Да, у вас 66 справ, вірніше, судових рішень виготовлено з порушенням строку. Чому так багато? Так, це якраз а я ж пояснювала. У мене жодного. Я, знаєте, намагаюся відразу відписувати і в строки розглядати. Це показали інформацію щодо внесення в єдиний державний реєстр. Так, я чула. Тоді вже зрозуміло. А скасованих 16? Так, 16 скасованих за 5 років. Це за 6 справ. Всього 700 справ. Ну, це під моїм головуванням 700. Дуже пояснення давала. Це на початках, а я десь трошки вчиталася інформацію. А щодо скарг ВРП? Мені взагалі невідомо. Одна справа, одна із скаржників прізвище, це в моєму провадженні була справа, це захист прав споживача була, вона пройшла вищий суд, і моє рішення залишено без змін. А зі скаргою що? Ніхто у мене пояснень не вимагав, мені невідомо навіть про них було, я лише ознайомилася з досьє, тоді дізналася, що такі скарги мали місце. Зрозуміло. Нема більше запитань. Де у вас чим чоловік займається?
підприємницька діяльність, все те, що може принести прибуток. Як правило, це сільське господарство, заготівля м'яса. Чекайте результатів, але вам прийдеться чекати довше, тому що ми оголосимо після проведення співбесіди з усіма суддями, які сьогодні будуть чекати. Дякую. Чекайте.